Ці кадри відзняли громадські активісти у місті Ромнище на початку вересня. Із 2003 року роменчани скаржаться на те, що із їх кранів тече іржава вода. Проте, схоже, ніхто із місцевої влади це проблемою не вважає. Тож члени однієї з громадських організацій вирішили самостійно перевірити якість рідини. Для цього проби відібрали у одній з місцевих шкіл та лікарні. Дуже багато мешканців, вони кажуть, що вода в місті неналежної якості, що вона жовта, каламутна, що, як в народі кажуть, чай тече з кранів. Коли ж прийшли результати перевірки, люди були просто в шоці. В офіційних висновках експертизи чітко вказано, громадську воду у кращому випадку можна лише вважати технічною та аж ніяк не питною. Із позовом про бездіяльність міської влади та обслуговуючої компанії «Аквасервіс» активісти звернулися до суду. Законом є визначена формула, передбачена формула, де розраховується, що якщо вода неналежної якості, ви употребляєте стільки-то води, то ви повинні платити настільки-то менше. Представники міської влади на вже друге засідання не з'явилися, а от у комунальників із водопостачальної організації клопотання лише одне – справу закрити. Ми просимо на підставі вказаної статті закрити провадження справи за адміністративним позовом громадської організації «Громадська рада» частини вирок до дочерніх підприємств «Аквасервіс» приватного підприємства «Едрис». На засіданні місцеві жителі кажуть, їх буквально труять водою. От як водою можна бути наші задоволені? Жовтим, красним, за час іде три цвіта води. За що я заплатив? Раз красна вода, я включив отоплення, я поміняв теплообмінник за 8 тисяч. Я поміняв теплообмінник. Хто мені уплатить? А я попробую не заплатити за воду. Що зі мною буде? Ми коли піднімали тариф на 10 гривень водопостачання і відведення, була така мотивація, що ми будемо ремонтувати, восстанавливати систему. Ну, вже немає таких якихось задвіжок, щоб перекрити участок, зробити його, щоб весь город не лишати води. Суддя вислуховує думки сторін та виносить вердикт – засідання перенести на 22 грудня, допитати свідків та зобов'язати представників міської ради з'явитися до суду. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.